У православних християн Андріківців Росошанської громади на руках документи про створення незалежної релігійної громади. Голова ініціативної групи з переходу громади від УПЦ Олена Романовська розповідає, наступного дня після отримання документів покликали священика Дмитра Православної церкви України провести молебень та двері храму зачинені. Ключі, кажуть прихожани, є в колишнього настоятеля Георгія та в секретаря церкви. Їм телефонують, просять принести ключі, та ті відмовляються. За словами Олени Романовської, 8 жителів села хотіли створити свою релігійну громаду, та їм відмовили. Поспілкуватися з отцем Георгієм, який раніше правив у цій церкві, нам не вдалося. Він не приїхав на схід релігійної громади і не відізвався на телефонний дзвінок. Як не вдалося нам поспілкуватися із людьми, які хотіли створити свою релігійну незалежну громаду разом із отцем Георгієм? Якщо вони так чесно молилися, якщо вони так чесно вірять і вони мають права і розум, то, будь ласка, прийдіть, поясніть людям, на якій основі і хто прав, хто винуватий. Отець Дмитро просить громаду діяти. У вас є документи, у вас є свобідна воля, і ви самі вирішуєте, що ви маєте робити. Громада вирішує ламати двері і заходити в храм. Староста села Оксана Андрущишина каже: я не считала би за потрібне, щоб ламати двері, але якщо громада вирішила, це їхня якби церква, вони тут виросли в цьому селі і мають право якби ходити до церкви. Людям накипіло, я не знаю, і це кожен день приходять в сільську раду і кожен день це говорять, і це ще тихо. Селяни приносять інструменти і за понад годину двері відчинили. Отець Дмитро розпочинає службу Божу вперше в цьому храмі українською. У Петропавлівському храмі в Андріківцях заледве вміщуються 20 прихожан. Це звичайна сільська хата, в якій жили люди і в якій приблизно 20 років тому вирішили розташувати церкву. Олена Романовська розповідає, отець Георгій не правив у храмі півроку і набожні люди не могли в своєму селі освятити паски. На Великдень, хто має машини, їздили до цього нашого батюшки, вже нового ця Дмитрія, у Вищі Вовківці. Брали попутно собі ще сусідів, там родичі, знайомих. Ну, в Райківцях теж ще церква перейшла, дуже гарна церква, собор до ПЦУ. Але туди нема ніякого сполучення такого регулярного. Села обшито розірвані, транспортного зв'язку немає. І в основному люди йшли до костьола. У нас є ще костьол. Навіть наші православні ходили до багатої наших людей, ходили в костьол молитися. Священик Православної церкви України Дмитро розповідає, перше його призначення на службу в Хмельницькій області було в Малиничі в 19-му році. Тепер він править у 5 селах і в кожному, каже, були протистояння з прибічниками УПЦ. Бували моменти і з бійками, і з криками, з прокльонами нас обзивали, що ми такі всякі. І тому, але ми молимося Богові, і ми знаємо, що там, де правда, там Бог. Ми маємо всі згуртовуватися і молитися. На запитання, чи привітається він при зустрічі з попереднім настоятелем, відповідає: якщо в нас Христос, треба і до грішників, і до ворогів, але має бути справедливість. Не може церква благословляти на війну. Бо Бог так не вчив, нас не вчив. Бог вчив нас любити один одного. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.